Що щодо Авдіївки говорити, точаться активні бойові дії. Повсякчас долітають до нас повідомлення, що росіяни намагаються тиснути, постійно атакують. Хтось пише, що намагається постійно взяти в оточення. Вже там хтось писав про бої біля Коксохіму або на території. Ви більш володієте об'єктивно і оперативно ситуацією щодо цього. Розкажіть більш детально станом там за останні дні, які зміни відбулися. Змін таких якихось титанічних, якихось стратегічних немає, а відбувається титанічна боротьба з наступаючими силами ворога. Ворог масово використовує піхоту. Це пов'язано знову ж таки з погодними умовами, тому що по флангах на Авдіївці північ і південь це поля, і відповідно на цих полях він може використовувати тільки піхоту. Якщо говорити атаки на промзону, то промзона, звичайно, вона з твердим покриттям, асфальтовані під'їздні дороги і так далі, а там ворог може застосовувати техніку. Але, звичайно, найбільше і наймасовіше використовує ворог авіацію, використовує артудари. Тобто авіація – це до десь від 10 і більше кабів за добу може політати. Це величезна руйнівна сила, тому відбуваються всі ці бойові зіткнення під постійним пресом авіації ворожої. Руйнується як промзона, як ремзона, Авдіївський, Коксохім, уже згаданий вами. Звичайно, і саме місто, і висотки ворог намагається за допомогою кабів знести під фундамент, перетворити їх на будівельне сміття, таким чином певною мірою забезпечити себе при можливих вуличних боях від, скажімо так, від перетворення цих будинків нашими силами оборони в якийсь форпост. Нашими силами оборони ворог все-таки під Авдіївкою просувається. Як часто має місце історія, яка облетіла всі телеграм-пабліки, яку зняла жінка-військова, коли в окопі знаходяться наші військові, і жінка-медик знімає, як вони тримають оцю прям по колу оборону, але говорить про те, що наступають російські танки? Трошки не до кінця зрозумів ваше запитання. Просування ворога фіксується кожен день, ми маємо на увазі атакувальні дії. Тобто ворог атакує кожен день, ворог намагається розширити стілі зону, закріпитися на стілих зонах, але своїх стілів він не досягає. Знову ж таки, це завдяки яким оборонцям, які на відео, про яке ви говорили. Тобто я до кінця не зрозумів запитання на рахунок відео. А щодо просування ворога, воно не є якимсь глобальним чи, не знаю, навіть тактичним. Просто розширення, збільшення сивих зон. Наша арта, наші оператори БПЛА не дають змогу їм закріпитися на цих сивих зонах. Якщо на півдні, можна сказати, незважаючи на всі дії ворога, ситуація, назвемо критично, але стабільна. По центрі, тобто фронтально, там де Авдіївська промзона, ворог не припиняє спроб заволодіти нею за допомогою піхоти і техніки, то на північ і від Коксохіма до села Керамік, так називається один із хуторів, ворог постійно намагається або розширити цю зону, або закріпитися на ній повністю. Залізниця залишається з цією зоною. Ворог використовує її, але для того, щоб там її пересікати, перебігати. А щодо Авдіївського Коксохіму, він є, звичайно, під контролем 100% українських сил, але він, звичайно, перебуває під постійним тиском дронів БПЛА, ворожих авіаударів, авіабомб, постійно обстріли і намагання через телефон вже зробити якісь там спромові дії. Є, але вони не закінчуються не успіхом для москалів.